Прийняттю рішення про реорганізацію міських лікарень передував тривалий процес. 11 травня 26 головних лікарів криворізьких медзакладів звернулися до мера Костянтина Павлова з пропозицією провести юридичне об'єднання лікарень. Зазначали, ця процедура необхідна для стабільного фінансування з боку Національної служби здоров'я України. У Міськздраві розробили детальний план об'єднання. Для чого це ми робимо? По-перше, посилюється кадровий потенціал двох із трьох опорних лікарень, що підвищує якість надання медичної допомоги, дозволяє збільшити кількість пакетів медичних послуг. По-друге, чим більше пропозицій вкладає лікувальний заклад, тим більше отримує кошти. Третє, збільшуються технічні вимоги складової кожної пропозиції, які важко забезпечити в малопотужних лікувальних закладах, тому їх об'єднання вирішує це питання. Четверте, потреба в додаткових фахівцях збільшується. Приклади юридичних об'єднань медзакладів вже має Дніпро, а в березні рішенням сесії облради об'єднали протитуберкульозні заклади. Днями Національна служба здоров'я повідомила, що підтримує цю ідею в Кривому Розі. На сесії сьогодні з аргументами на користь цього рішення виступила представниця Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. Оптимізація закладів охорони здоров'я – це наступний крок у реформі охорони здоров'я. Цього залежить саме від власників комунальних закладів охорони здоров'я. Оптимізація дозволить ефективно використовувати наявні ресурси громади. Це також дуже важливо. І оптимізація означає не скорочення мережі, а така її організація, за якою пацієнти мають кращий доступ до медичного обслуговування, гарантованого їм Конституцією України. Цей процес має пройти без соціальних потрясінь. Така вимога мера до розробників детального плану реорганізації. Ні один лікар, ні одна медична сестра, ні одне ліжко не буде скорочено. Пацієнти будуть ходити до тих же закладів, до яких вони ходили. План юридичного об'єднання медзакладів передбачає реорганізацію 8 стоматологічних поліклінік в одну криворізьку клінічну стоматологію. Першу та другу дитлікарні приєднають до 4-ї дитячої лікарні. Серед багатопрофільних 9-ту та 4-ту лікарні об'єднають з лікарнею номер 2, 10-ту та 11-ту – з 1-ю лікарнею. 8-му лікарню планують об'єднати з 16-ю, а 7-му – з 14-ю. Діагностичний центр поліклініка номер 5 буде об'єднаний з 3-ю міськлікарнею. Що ми очікуємо від об'єднання закладів? Зберігається система охорони здоров'я в місті. Опорні лікарні та інші заклади міста будуть мати більш повну структуру та як наслідок підвищення якості надання медичної допомоги. Не буде скорочення лікувальних закладів та медичних працівників, а навпаки збільшиться потужність, технічна можливість кожного об'єднання. Збільшуються можливості укладання угод з Національною службою здоров'я України і як результат отримання більшого фінансування. Після об'єднання головних лікарів обиратимуть на демократичній конкурсній основі з представниками трудових колективів. А 5 лікарень, інфекційна, перинатальний центр, пологовий будинок, 17 та 5 лікарні не змінять свій статус. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.